Вітаю, мене звати Надія, я контент-маркетолог компанії TurboWeb, і сьогодні ми розмовляємо із власником магазину різноманітних дрібниць для дому Валентином про те, які враження отримав Валентин в результаті співпраці із TurboWeb, що найбільше йому запало в душу при першому контакті і чому Валентин обіцяє радити нас своїм колегам та власникам іншого бізнесу. Дивіться в інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, в якій ніші ваш магазин, якими товарами ви займаєтеся? А, в нас такі є, я не знаю, як воно правильно називається, там багато різних товарів. Ага, гіпермаркет. Така збірна солянка у вас. Оце момент, який самий дуже важкий для продвіження. Скажіть, будь ласка, Валентине, як ви давно займаєтеся інтернет-торгівлею? Чи є у вас офлайн-точка, чи тільки онлайн? Саме по цьому товару в нас, якби ми дадемо, склад, в якому товару для кінцевого споживача нічого не видно, і ми їх запрошуємо все одно в інтернет, навіть по місту. Тобто у вас фізичного магазину немає, у вас просто є склад, де ви тримаєте ці всі товари? Ну, він у нас так, вроді би, типу, магазин він в нас, так? Ми тут працюємо, люди, буває, заходять до нас, але як такого супер-пупер, там, із виставленим товаром, там, знаєте, якісь цінники, такого немає. У нас просто стоїть товар на полках, який ми просто беремо і відправляємо. Як давно ви торгуєте вже в інтернеті? 4-5. 4-5, ага. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи налаштовували ви раніше ось таку Google-рекламу, яку вам налаштовували TurboWeb? Похоже на Лату і на PromUA, на нашій сайті. Ага. Тобто ви працювали з ProSale-ом. Ця реклама називається ProSale. ProSale і, якби окремо, Google-реклама. Ага. Так, добре. А чому, що вам не сподобалося в попередніх налаштуваннях, що ви прийшли до TurboWeb? Ні, воно працює в нас, але ми паралельно запустили TurboWeb на закупку. Ага, добре. А звідки почули про TurboWeb? Звідки почули про такий вид реклами, як ми вам налаштовували? Знаєте, мабуть, знайшов на сайті, не пам'ятаю де. Може, Facebook, може, якісь соцсеті є десь там, на якихось соцсетях знайшов TurboWeb. Оставив заявочку, подзвонили, перебалакав, спочатку не захотів. Для мене казали, це дорога. Ага, добре. А скажіть, будь ласка, а що вас переконало все ж таки прийти до нас на налаштування реклами? Ви знаєте, я просто чисто з цікавості захотів спробувати, тому що саме закупка, сайт, який мені TurboWeb розвивав, він взагалі не давав заказів. Взагалі. Ага. Взагалі, тобто оцей просейл, типу там просейла, воно закінчилося, продажі впали, і на тому все воно мовчало. Взагалі, таке, мог тиждень там проскакувати, там кілька заказів, це взагалі ні про що. Угу. Валентине, чи правильно я розумію, що у вас є декілька магазинів, один на промі, і там ви працюєте з просейлом, а інший на платформі закупка, і, власне, на нього ви налаштовували рекламу з допомогою TurboWeb, правильно? Дивіться, у нас є на промі і просейл, і Google реклама, так. Але не TurboWeb-овська. Так. Є у нас сайт на закупки. Можна сказати, копія цього самого сайту, але настала нам рекламу TurboWeb. І ще в нас є на розетки, то вже окремо. Ага, все, тепер зрозуміло, тому що я думала, що у вас на пром були, і що ми налаштовували рекламу на сайт на пром, а це на закупку. І як знайшли силу в собі, щоб довірити свій сайт людям, заплатити гроші наперед? Як знайшли для себе підтвердження, докази, що нам можна довіряти? Багато читав про вашу компанію. Так. Не пам'ятаю, відгуки читав чи не читав, мабуть, мені давали відгуки почитати. Точно не пам'ятаю, але так ми періодично зв'язувалися. Мабуть, Діма, не пам'ятаю, ім'я не пам'ятаю. Дмитро, так? Так. Ми періодично зв'язувалися, він ні в якому разі якби не дуже й уговарював, там він казав, що
буде бажання, давайте спробуємо. Золотих гор не обіщав, Так. як деякі обіщають, але сказав, що результат в будь-якому випадку буде якийсь. Так? І потім. Валентине, скажіть, от ви налаштували, Діма вам золотих гір не обіцяв. Скажіть, будь ласка, як у вас враження після перших місяців співпраці? Я так розумію, що це буквально недавно закрили ваш проект. Півроку точно, а може навіть більше, не пам'ятаю, чесно говоря, бо Як у вас враження від налаштувань реклами, від продажів, які отримуєте зараз? якщо взяти статистику із промом, да, Так. пром у нас там в принципі розкручений душі, і в нас ми топ-продавці там на промі, то на закупки в нас звичайно показник ну не відразу, зразу не відразу, там через, мабуть, 2-3 місяці він тільки почав хорошо так підніматися, ну десь на рівні з промом він іде. Валентине, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що закупка ваш сайт молодший, ніж сайт Pro? Молодці, значить, молодці. А наскільки, якщо можете згадати? Наполовину. Ага. Тобто, якщо ви на промі торгуєте більше 4 років, то на закупці десь приблизно 2, правильно? А скажіть, будь ласка, а якщо порівняти замовлення через корзину і замовлення через дзвінки. Чи є у вас взагалі замовлення через дзвінки? І яке відсоткове співвідношення, наприклад, того, що ви отримуєте через корзину і через дзвінки? Знаєте, важко сказати, тому що ми, якби, ну, у нас ще на цьому телефоні Олекс є. Ну, це, звісно, ну, Олекса дуже рідко дзвонять, дуже. То дзвінки на закупки у нас з цих магазинів саме краще працюють. Це вже класний показник. От ви, як людина, яка ніколи не знала Турбовеб, ніколи з Турбовебом раніше не співпрацювала, чи порадили б ви людині, своєму знайомому, колезі, який має бізнес, співпрацювати з Турбовеб? Да, порадив би. Що би йому сказали? Що, на вашу думку, які наші основні плюси? Знаєте, як чесність саме перше. В Так. чому чесність? В тому чесність, що знаєте, як ну як я вже говорив, не обіцяю золотий гор, да? Тобто кажуть, ну по факту, тобто реально, да? Що можуть так якби краще бути результат, може, ну воно знаєте, якби на різних групах товарах якби різні можуть бути Так, ситуації. так. Але саме перше, це чесність. Друге, це якби що не просто не кидають потім самого там на сам, навіть після закінчення Так. цієї співпраці. Ну і в принципі є чати, в яких можна завжди отримати повну допомогу. Валентине, скажіть ще таке, будь ласка, а який менеджер, ваш керівник проекту, хто вам налаштовував, чи пам'ятаєте ім'я людини? Ви знаєте, я не пам'ятаю, бо Це хлопчик чи дівчинка? Це хлопчик. Скажіть, будь ласка, які у вас враження від хлопчика, який вам налаштовував рекламу? нормальні, тобто претензій немає. Скажіть, будь ласка, Валентина, чи дав вам ось цей хлопчик, який з вами спілкувався, налаштовував рекламу, інструкції, як надалі працювати з рекламою, як поповнювати бюджет, як слідкувати, як працює реклама, відслідковувати, які результати дає? Чи пояснив він вам ці моменти? Ну так, він давав мені ці всі, ну, учитую мою лінь, розумієте, що для мене це, ну, вже в мене возраст такий, це поведінки, мені дуже важко розбиратися в цих комп'ютерних, так сказати, ділах, то, ну, для мене важко це, розумієте. Ну, він мені дав, там, давав все, там, силочки давав, як там робити, ну, в мене воно, так, знаєте, не получить. Валентино, я перепрошую, що я вам задаю таке особисте запитання, але скажіть, будь ласка, а скільки вам років? А вже 50 вже мені. Вже 50? То ви ще молодий. Який у вас возраст? Зараз, ви знаєте, вже не вистачає енергії емоційної, тому що я взагалі в бізнесі дуже давно, я з 20 років в бізнесі. Ну, я, в мене основний бізнес це меблі. Я мебельні магазини, працюю в мебельних магазинах, меблями. Інтернет-магазин це для мене було нове, взагалі нове. Так. І знаєте, це зовсім інша специфіка роботи.
Це зовсім не та реклама. Ми через інтернет взагалі не рекламуємося на меблях, тому що люди йдуть до нас в магазини і щупають, і дивляться. Валентина, а скажіть, будь ласка, а ви меблі в інтернеті не продаєте? Ні, взагалі не продаю. А як так трапилось? Одну групу я зробив в інтернет, це були ортопедичні матраси, у нас там склад великий з ортопедичними матрасами. Так. Там. Значить, проблема вся почалась в тому, упаковка, отправка товару, обрисовка. Понімаєте, оці всі такі моменти, ну, пошкодження товару. Мені отправляли матраси, які коштував там, я не пам'ятаю, там, мабуть, 500 доларів, може, 500 доларів. Так. Він прийшов подрати, розумієте, це ще почало було нових почт і так далі. І оця вся тяганина з цими відправками. Ви знаєте, нам легше кинуть свій транспорт, подвести по місту там чи за місто і забутися про це. Скажіть, будь ласка, чи не думали масштабуватися, наприклад, на соцмережі із вашими товарами? Там Фейсбук, Інстаграм. Зараз у нас ще роблять Бефіт послугу нову. Думав, ну, це тільки ми зараз поповнюємо, якби ми ще самі, так сказати, без реклами чуть-чуть їх там розкручуємо, да? Ну, це Ага. вміємо, да? Але, понятно, що цих знань нам недостатньо, хочемо спробувати, але трохи пізніше. Зрозуміло, чудово. А скажіть ще, Валентине, а ви ось ці товари, дрібнички, це ви десь замовляєте з Китаю чи десь якісь поставщиків з України? Ми самі експортуємо з Китаю, працюємо з фабриками в Китаї і беремо, як правило, великою кількістю. То в нас складські запаси завжди є. Але буває таке, що товар якийсь замовив на свою думку, що він гарний, да, а він, виходить, завертає. Буває таке, що заказуємо 1000 штук, і в нас за півроку продається якісь там 2-3 штуки. Тобто бізнес це завжди робота на власний страх і ризик. Але Да. тим не менш, ви вже 30 років цим займаєтесь. Ні, бо з Китаєм я не так давно займаюся. Меблями, да. А з Китаєм ми, ну, дуже недавно. Це було, я почав, чесно говоря, в інтернет пішов при коронавірусі. Магазини позакривалися, Так. і нам не було що робити, і ми почали тоді пробувати. І тоді з того моменту пішов інтернет. Ну, бачите, коронавірус став стимулом того, що ви пішли в інтернет. Але погодьтеся, що те, що ви в інтернеті там опрацював замовлення, коли тобі прийшло, і ти не чекаєш на продавця, це зовсім інакше, ніж коли ти весь день стоїш у магазині і чекаєш, поки до тебе хтось зайде. Ну так, тут, ну, своя, тут, ну, специфіка роботи дуже сильно відрізняється. Це дуже, це зовсім інше. Мені прийшлося ще там рекламація мінуси. Поняття, цю специфіку, я її так до кінця не поняв, це інтернет, ну, якби трошки ясніше, але все одно, це зовсім інше. Ви великий молодець, ви дуже гнучкий. Окей, Валентине, тоді в мене буквально останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що побажаєте команді Турбовеб? Мої побажання, це, знаєте як, саме головне мир, щоб був у нас. 100%. Друге, це здоров'я, тому що не буде здоров'я, знаєте, не буде роботи. А в роботі їм, звісно, успіхів, щастя, сім'я. В общем, вони молодці, знаєте, те, що іскренне хочеться їх похвалити і подякувати за зроблену роботу, яку вони роблять не тільки мені, ну, допомагають, да? Так. А допомагають дуже багатим людям. І я думаю, ну, чисто моя думка, да, без лукавості, без нічого, я думаю, що недовольних клієнтів, мабуть, немає. А якщо є, то це, може, якісь одиниці, і то, знаєте, по своїм амбіціям хіба будуть недовольні. А, ну, з власної компанії не можна не бути недовольним. Я так думаю. Валентине, я вам щиро вдячна за нашу розмову. Мені було з вами насправді дуже приємно говорити. Я отримала велике задоволення, великий заряд натхнення від вас. Я, в свою чергу, від всієї компанії бажаю вам успіху, розвитку. Найголовніше, те, про що ви говорили на самому початку, миру, добробуту. Я вам щиро дякую за ці добрі слова, які ви сказали про нас. До побачення, гарного дня.